Це, наприклад, місто Полтава і, відповідно, Полтавська територіальна громада і інші. Для того, щоб покращити всю систему в цілому. Бо ці громади тягнуть Полтавську область, всю Полтавську область дійсно у червону зону епідемічної небезпеки. Значить, наразі, аналізуючи ту динаміку виявлення хворих і заповненості ліжок, які наразі є, ми не говоримо зараз про червону зону епідемічної небезпеки. Але це на сьогоднішній час. Далі прогнозувати важко, будемо дивитися.